Херсонський національно-технічний університет – один з 4 вузів тимчасово переміщених на Хмельниччину. Йому виділили 3 навчальні аудиторії з комп'ютерною технікою та доступом до інтернету в одному з корпусів Хмельницького національного університету, розповідає виконувачка обов'язків ректора Херсонського національно-технічного університету Олена Чепелюк. Поки нам цього достатньо, але чому ми обрали саме Хмельницький? Тому що якщо в перспективі все ж таки Херсон не буде деокупований, якщо в перспективі все ж таки буде офлайн навчання і буде необхідність тут проводити навіть досліди наукові, то ми можемо тут це зробити, тому що тут є пересічність за всіма спеціальностями. Половина колективу вузу, а це приблизно 300 чоловік, працює з тимчасово окупованого Херсону, каже Олена Чепелюк. За її словами, з Хмельницького працюють 30 викладачів. 20 із них розселили у гуртожитках Хмельницького національного університету. Ми переїжджали не централізовано, як може інші вузи, і не приїхали тут великим колективом. Ми зараз готуємо плацдарм. Зараз це є штабом, в якому ми працюємо. Викладачі працюють переважно вдома. Переїхав вуз до Хмельницького 2 тижні тому. Дистанційне навчання під час переїзду не припинялося, розповідає начальник відділу інформаційних технологій Херсонського національного технічного університету Олександр Мельниченко. За його словами, вони власними силами забезпечують увесь комплекс інформаційних сервісів, необхідних для дистанційної роботи їхнього вузу. Ми заздалегідь розмістили всі критичні наші інформаційні сервіси у Хмару, тому вони всі працювали незалежно від бойових. Ректор Хмельницького національного університету Сергій Матюх розповідає, Херсонський і очолюваний ним вуз співпрацюють з моменту заснування цих навчальних закладів. Найближчий місяць ми говоримо про безкоштовне перебування даного університету по орендній платі в даному корпусі, а далі тоді, в залежності від того, як буде ротація подій, будемо вже приймати якісь управлінські рішення. Директорка Департаменту освіти, науки, молоді та спорту Хмельницької обласної державної адміністрації Дарія Басюк просить керівників вузів області гостинно зустрічати переміщені навчальні заклади. Ми розуміємо, що так, прийдеться десь поділитися аудиторіями, десь поділитися кафедрами, але якщо ми повернемо східну частину України, то вони повинні повернутися туди і там відновлювати вищу освіту. За словами Дарії Басюк, 4 переміщених вузи додались до 12 вищих навчальних закладів області. Усі вони готуються до цьогорічної вступної кампанії. В умовах, коли дуже багато абітурієнтів потенційних за кордоном, говорити про повноцінну кампанію, звичайно, складно. У нас, наприклад, на ЗНО зареєструвалося понад 12 800 осіб. Це був той контингент, він навіть менше, ніж минулого року, для наших вузів не зовсім достатній. Тому, відповідно, ще додаток 4 конкурента – це є проблематично. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.